В Святогірську відкрили резиденцію Святого Миколая. Другий рік поспіль резиденція працюватиме в оздоровчому центрі «Смарагдове місто». В цьому році Святого Миколая осучаснили. На відкриття власної резиденції, зробленої дітьми, він прибув на квадроциклі. І так з сьогоднішнього вечора почнеться робота з резиденції. Кожного дня за графіком будуть приїжджати сюди діти з різних куточків області, заходитимуть у резиденцію, розспілкуватимуться зі Святим Миколаєм, писатимуть листи, побажання, пам'ятаючи про історію Святого Миколая, пам'ятаючи про це свято, і знатимуть, що в ніч з 18 на 19 грудня вони знайдуть під своїми подушечками подарунки від Святого Миколая. Першим подарунком від Святого Миколая дітям було фаєр-шоу. Після нього урочисте відкриття резиденції Святим Миколаєм помічниками. Ізмородний город другий рік підряд робить такий великолепний праздник для дітей всієї Донецької області. Нам дуже приємно бачити ці радісні лица. Колектив дуже старається. І я хочу відмітити, що бюджетних грошей тут абсолютно не пішло. От ми зараз з вами стоїмо біля цієї великолепної панорами. Я хочу от всім зрителям, які нас зараз бачать, сказати, що тут все з'їдобне. І це спонсором виступила великолепна наша фірма «Валенсія». Це просто произведення мистецтва. На ёлках тоже все игрушки, все тоже съедобные. Дети это знают, они всегда ждут, когда же это все закончится, чтобы можно было это все попробовать, эту красоту. В резиденції діти можуть не лише спілкуватися зі Святим Миколаєм і залишати листи з побажаннями, а й брати участь в тематичних майстер-класах, наприклад, з розпису пряничків, прикрас, вивчення колядок. Ми сьогодні робимо з дітьми ось таких ось янголяток, помічників Святого Миколая. З такого невеличкого двох кусочків папірця у нас буде такий чудовий янголятко. У мене сердечко нарисовано. А кому хочеш подарувати пряничок? Своєму братику Давіду. Минулому році зі Святим Миколаєм зустрілися близько 9 тисяч дітей зі всієї Донецької області. Стільки ж планують прийняти і в цьому. Резиденція в Святогірську працюватиме до 19 грудня. Завершиться її робота святковим концертом і врученням подарунків від Святого Миколая. Смарагдове містечко запрошує дітей області долучитися до святкування.